Сина вдовиці, в далеких краях жила собі вдовиця. Малася бідно, бо окрім двох рук нічого в неї не було. Айбо важку працю з радістю переносила, бо тішив її син. Він був прекрасний, якого на світі треба пошукати. Але, як каже приказка, красу сховати в мішок не можна, і розійшлася слава про красу вдовиченого сина по всьому світу. Хлопець міг дістати багато наречену. Але все відтягав. Вже й мати просила син, оженися, мені треба поміч. Ай, бо хлопець ще чогось очікував. А одного разу пішов він на поле косити пшеницю. Стояли жнива, сонце припікало. На полудне хлопець сів у холодок, аби перепочити. Бачить. Спустився до нього Орел, приглянувся хлопець, а на нозі у птаха прив'язаний лист, прочитав адресу Лист до нього посланий. Розпечатав хлопець і почав читати. Прекрасному Павлові от царівни. Почула я про твою красу. Я до тепер не заміжня. Як з цього листа дістанеш, Одразу рушай у державу тюндер, бо я хотіла б стати твоєю дружиною. І підпис Олена Йти чи не йти, роздумує Павло. Довго не наважувався, що робити, а потім таки досудив, що йде, хоч і не знає, де ота держава. Лише втямив, у котрий бік полетів орел. Більше пшеницю не косив. Зібрався і додому. Мамко, я збираюся шукати мою суджену. Не йди, синку, нікуди. Ти можеш і тут оженитися. Маєш на кожний палець по дві дівки. Хто знає, що тебе чекає в далекому краї? Ліпше зробиш, як вдома оженишся. А й бо Павла не можна переговорити, взяв собі у голову, що мусить іти світом, і ще того вечора рушив у дорогу. Йде, йде, тиждень місяць, уже півроку в дорозі, а державу тюндер не годен знайти. Вже й надію втратив і хотів вертатися додому. Дивиться, а до нього летить великий птах, той самий Орел, що приніс листа. Сідай мені на плечі, бо путь ще далека. Сів Павло на птаха, і під вечір були у державі тюндер. Як тільки приземлилися серед царського двору, Одразу дали знати царівні Олені. Вона вибігла до Павла, сподіваючись зустріти гарного молодця, а посеред двору стояв обдертий і оброслий, простий хлопець. Не сподобався царівні і сказала Будеш годувати трьох коней, що стоять у хліві. А Павло переодягся і просто до стайні. Коні були занедбані, нечесані, смердючі. Роботи по вуха. Найперше почав виносити гній. Носив аж зморився, хоч і половини ще не вичистив. Сів на поріг і сам собі скаржиться на долю. Чи треба було мені йти у світ? Чи не ліпше було б послухати маму й оженитися в селі? І з жалю аж сльози з'явилися в очах. Тоді несподівано озвався старий кінь. А ми раді, Павле, що ти коло нас? Не журися, лиши сумну думку. Лягай собі на сіно і відпочинь. А як поспиш, увидимо, що далі чинити. Так і зробив, а коли прокинувся. Очам своїм не вірує. Стайня просто світиться своєю чистотою, а коні такі красні, що впізнати тяжко, чистенькі аж блищать. Хлопець повеселішав. Не буде біди, думає собі. Царівна зайшла глянути на його роботу. Дуже здивувалася. Але раз не каже ще нічого. Минали дні тижні. Павло все лише слуга. Одної неділі зібралася царівна до церкви. Запрягли дванадцять лебедів у золоту бричку, лебеді знялися у повітря й повезли царську дочку. Но, Павле, сказав старий кінь і твій час. Посягни у моє ліве вухо. Там для тебе срібний одяг є. Одягнися, осідлай мене, і ми також полетимо до тої церкви, де царівна. Айбо кінця відправи не чекай, а поспіши вийти, скоч на мене, і я швидко принесу тебе сюди. Хлопець вийняв з коневого вуха дорогу шкатулку, відімкнув, а там таке прекрасне плаття, що й не розповісти. Красно вбрався, осідлав коня, сів на нього піднявся в повітря. За пару хвилин були вже на місці. Павло лишив коня на дворі а сам зайшов до церкви. Всі погляди на ньому застигли, бо такого витязя ще ніхто не бачив. А надто задивлялася на нього молода царівна. Як його помітила, забула й за молитву і думає собі дуже подібний на мого слугу, але то не може бути він, слуга вдома лишився. А так швидко не міг тут з'явитися, бо мій палац звідси за сімдесят сім миль. Ай, бо дуже схожий. Я мушу дізнатися, хто він за один, той витязь буде моїм чоловіком. Павло й не оглядається. Витягнувся і стоїть, як стовп. Коли наближався вже кінець відправи, Протиснувся у двері й скочив на коня. Піднявся і за пару хвилин були біля палацу. Швидко переодягся й у стайні чистить коні. Але й царівна за той час не спала. Як побачила, що витязя нема, вибігла і собі скочила в бричку і так гнала лебедів, що ледве не замучила. А коли сіли на дворі, вискочила з брички і просто до стайні. Чи там є слуга? А хлопець спокійно робить роботу. Царівна глянула на нього, повернулася і пішла. Все одно дізнаюсь, що то був за витязь, подумала про себе. Од мене не втече. І ледве дочекалася наступної неділі. Павло посяг у вухо коневі і витяг шкатулку із ще кращим платтям. Тепер осідлай мого старшого сина. проговорив кінь віщівник. Уважай на себе, бо царівна буде намагатися впіймати тебе. Не попадайся їй у руки. Треба її помучити за гордість. Павло добре все запам'ятав. Як відправа йшла до кінця, непомітно вибрався по межі люди геть, скочив на коня і пустився тікати. Царівна за ним, але не наздогнала. Пропав їй з очей. Побігла до стайні. Оглянула слугу уважно зі всіх боків і сердито пішла у палату. А з голови їй не виходить. Коби ще раз зустрівся мені, не вирветься він з моїх рук. Дочекалася третьої неділі. Но, Павле радить кінь віщівник хлопцеві. Сьогодні мусиш бути надто обережним, бо царів нас тебе не спустить очей. Полетиш на моєму молодшому синові, він найбистріший. Та вважай на себе. Павло посяг у вухо коневі, витяг шкатулку із ще багатшим платтям і, коли одягся, Став таким прекрасним, що на сонце можна було глянути, а на нього ні. Осідлав коня і знялися вгору. За хвилину вже були на місці. А царівна сиділа у церкві, як на тернячках. Тепер не молитви були їй в голові, а чудесний витязь. Коли той з'явився, всі очі повернулися на нього. Шепочуться межи собою люди, нікому слухати попа. Царівна одразу побігла до дверей, Айбо Павло перехитрив її, підібрав мить, коли вона глипнула у бік, і шмигнув повз неї, скочив на коня і полетів. Царівна за ним з усієї сили жене лебедів. Та Павлів кінь бистріший, скорше приніс додому свого витязя. Коли царівна приземлилася й побігла до стайні, Павло вже встиг переодягтися і робив свою роботу. Куди ти ходив? закричала на нього сердито. Я нікуди. Сміючись, відповів їй хлопець. Я слуга і мушу вдома бути. Царівна аж захворіла. Лежить у постелі й трясе нею пропасниця з жалю, що тричі коло неї був прекрасний витязь, а навіть не дізналася, хто він за один. У неділю вже й не йшла до церкви зосталася вдома і через вікно дивиться у сад. Ну, Павле, готуйся, сказав кінь віщевник Сідай на мого старшого і їдь у царський сад. Там будеш гарцювати на коні перед вікном царівни. Почне тебе кликати в свої палати. Але ти не йди, вважай, аби не впав із сідла. Хлопець посяг коневі в ліве вухо, витяг шкатулку й одягся у прекрасне плаття. Сів на коня й спустився на прогалину, що була серед квітів у царському саду і почав конем так вигравати, аж страшно дивитися. Царів напросить витязя у свої палати, але він. Не слухає її, лиш гарцює на коні. Піднявся високо до самого вікна, в котрому стояла молода царівна, але знову спустився на землю. Не вдержався у сідлі і впав. З лиця потекла кров. Царівна закричала і сходами побігла у сад. Ай бо коли добігла. Витязь пропав без сліду. У стайні кінь віщівник хукнув Павлові у лице і від рани навіть знаку не зосталося. Прибігла царівна. Ходи сюди, Павле, закричала сама не в собі і почала його оглядати, але не побачила ніякої рани. Сердито обернулася і пішла. А в палаці упала на постіль, ще гірше захворіла. Но, каже кінь віщівник доста ми помучили царівну за її несправедливість. Другої неділі сядеш на мого молодшого сина, теж понесе тебе у сад і будеш гарцювати. Але вже не ховайся від царівни. Зайди в її палати і подай їй руку. Поженитися, лиш нас не забувай, приходь за порадами. Настала неділя, Павло одягся у прекрасне плаття, сів на коня й полетів у сад, почав гарцювати. Царівна підкралася. І схопила витязя за руку. Тепер я тебе не пущу. Мусиш стати моїм нареченим. Павло не виривався, зліз із коня й каже Най буде по-твоєму. Ти доста покарана. Взяв її за руку І повів у палати. А царівна на радощів забула й запитати, як він в церкві опинявся. Як у царському саду з'являвся блискавично, тої ж хвилини скликала законників й одружилася з хлопцем. Павло став царем держави Тюндер. Та жінка розумно порадила йому Доки познайомишся з нашими законами, я сама буду керувати справами. Так і було. Жінка дає накази, стежить за порядком, а Павло допомагає і вчиться царювати. Минуло десь із півроку. Цариця каже Но, вже можеш перебрати владу. Сьогодні я наостанок поїду по країні. Подивлюся, як же є народ, перевірю наших урядовців, а тоді все передам тобі. Тут маєш дванадцять золотих ключів от дванадцяти кімнат. Ходи по палацу, милуйся, яке у нас багатство. Знайдеш усе, що лиш людині треба. Та у дванадцятій кімнаті не відкривай двері. Як порушиш всі мої слова, будеш шкодувати до самої смерті. Послухаю тебе. Не загляну в дванадцяту кімнату. Тоді цариця сіла в бричку, і лебеді понесли її в подорож по державі. Павло зостався вдома, ходить по палатах, заглядає то в одну, то в другу, як усі одинадцять оглянув, став перед дверима дванадцятого залу. Думає сюди зайти не можна. Все заборонена кімната. Хоче повернутися й іти собі далі, але якась сила його притягає, не дозволяє відірватися від загадкової палати. Хотів би знати, що там є, чому туди не сміє заглянути? Чому до смерті буде шкодувати, як відчинить двері? Стояв і думав, аж доки не вирішив відімкнути двері. І глипнути бодай одним оком до тої кімнати. Вклав ключа в замок і повернув. Двері відчинилися. Хлопець заглянув у палату і застиг на місці, побачив на стіні семиголового дракона. Страшними гаками були прибиті його крила і лапи, вже ледве дихав. Павло, переляканий, хотів замкнути двері, але Змій озвався. Царю, царю, не тікай від мене, не лишай мене, бо вже помираю. Радше допоможи мені. Принеси відро води, і за це я тобі подарую світ. Павло собі подумав дам йому одне відро води. І так скоро здохне. Набрав у колодязі свіжої води й подав Змієві. Той одним ковтком випив, і крило звільнилося від цвяха. Гей, Павлику, купити приніс ще одне відро. Подарував би я тобі уже й другий світ. Недовго думаючи, хлопець знову пішов до колодязя. Тепер Змій вивільнив лапу. Принеси, Павле, і третє відро. Не пожалій дістанеш третій світ. Хлопець послухався й на цей раз. І Змій звільнив одразу друге крило і другу лапу. Павло злякався, та було вже пізно. Змій вилетів крізь двері. І знявся, як хмара. Зі страху Павло й не замкнув кімнату, а побіг до стайні, до коней і розповів, що сталося. Біда, хлопче, може, свою жінку ніколи й не побачиш. Той шаркань три роки був прибитий до стіни, зробився старий цар, бо шаркань хотів викрасти Олену. Тепер він звільнився і першим ділом схопить молоду царицю. Що ж мені робити? Почекаємо, може, чи вернеться цариця? Понад вечір вернулися лебеді з порожньою бричкою. Змій поніс Олену. Павло аж заплакав. Сльози заливають йому очі й лице. Прийшов до стайні. Похиливши голову. Не журися, Павле. заспокоює старий кінь віщівник Збирайся в путь і йдемо шукати царицю Олену. Другого дня рушили у Змієву державу. Знай, Павле, перед нами дуже тяжка путь. Може, й не вернемося з неї. Мусиш бути готовий на все. Але наша повинність визволити молоду царицю. Піднялися в повітря і летять. Летіли, летіли. Нараз кінь ударив копитами об землю і каже хлопцеві Но, ми в державі шарканя. Бачиш, там його палац. Підкрадися, візьми свою жінку й будемо тікати. Павло помалу підступив до мурів. Бачить, під ними тече річка, а на її березі Олена. Переплаття, а з її очей капають у воду такі, як горох сльози. Павло вхопив дружину за руку і шепоче Оленко, тікаймо. О, в добрий час ти прийшов. Шаркань якраз спить. Вони добігли до коня, сіли на нього і летять. Але триногий Зміїв татош почав у стайні так бити копитами, аж земля затряслася. Прибіг його хазяїн. Ей, вовки би тебе з'їли. Чому не даєш мені відпочити? Сіна й вівса не маєш? І сіна і вівса доста. Але твоєї жінки вже не є. Доки ти спав, викрали її. Швидко за ними! Ні, не поспішай. Ще встигнеш віко горіхів натовкти і поїсти. Бочку вина випити, то й так їх доженемо. Так і було. Семоголовий Змій поїв віко горіхів, випив бочку вина аж потім сів на татоша. Павло уже наближався до своїх кордонів, але дарма Змій вирвав йому з рук царицю й каже, посміхаючись Я обіцяв тобі три світи за три відра води. Один тоді тобі подарував, коли зірвався з гаків. Другий світ тепер тобі дарую, бо живим пускаю. Але більше щоб не смів заходити в мою державу. З тим повернув татоша і полетів назад. Прилетів Павло додому з великим жалем. Не мили йому нічого на світі. Не треба так журитися. Втішає його кінь. Тут діяти треба. Осідлай на завтра мого старшого сина. Він од мене у три рази швидший. Може, і з ним пощастить визволити царицю. Другого дня ще лиш розвиднялося, Павло осідлав собі молодшого коня і полетів знову до Змієвого царства. Коли кінь спустився, засмучена жінка якраз ходила по дворі. Павло посадив її до себе й почали тікати. Але тато ж знову копитами б'є, аж земля трясеться. Змій прибіг до нього. Чого тобі, вовки б тебе з'їли? Нічого їсти, пити. У мене всього досить. Але твою жінку знову викрали. Можеш лиш пів віка горіхів натовкти, пів бочки вина випити, бо зараз нам треба скоріше вирушати. Під утікачами вже бистріший кінь. Змій наскоро натовк і поїв піввіка горіхів, поквапливо випив пів бочки вина, вискочив на татоша і доганяє нашого Павла. Той уже перелетів кордон і був у своїй державі. Та Змій вирвав царицю і грізно закричав Не послухав ти мого наказу. Дарую тобі й третій світ, живи, Айбо як ще ступиш у мою державу, злою погибеллю загинеш. З тим повернув татоша і полетів, як вихор. Павло ще смутніший добирався додому. Питає коня віщуна, що тепер робити. Тут я порадити не годен. Мій молодший син у три рази бистріший за старшого, а й бо я не знаю, чи пощастить тобі на ньому врятувати жінку. Чини, що хочеш, нічого не раджу. Тут смерть тобі грозить. Та я свою жінку не лишу шарканю ні за що, відповів Павло. Завтра знову рушаю у путь. І рано, на зорях осідлав найменшого коня. І другі два рушили за ним. Пополудню були вже на місці. Цариця Олена, плачучи, ходила в загороді по меже квітів. Уже й надію втратила на волю. Павло вхопив жінку і тікають. А тато ж так дубоче. Так б'є ногами, аж розкидав поміст. На те прибіг Змій. Голоден ти, пив би. Псам тебе дам розірвати. Всього у мене доста, а ти лишився молодої жінки. Чи можу ще горіхів натовкти і вина випити? Ніколи їсти й пити, відразу рушаймо і, може, ще доженемо їх. Летять, як вихор. Але й Павло не спав за той час. Вже майже, майже добився до свого палацу, коли налетів змій. Вхопив царицю, а Павла кинув лиш зі страшної висоти на землю. Ай, бо коні сторожили хлопця. Як падав, підлетіли, аби не розбився. Що чинити, думає Павло. Вірні коні мене врятували, але жінки не є, а без неї не варто й жити. Уже цілий тиждень був у страшній журі. А коли найтяжче стало на душі, озвався кінь віщівник. Павле, ще одна надія є. Чи вдасться, чи ні, спробувати треба. А яка надія? На краю нашої держави жиє баба відьма. Наймися ти до неї служити. В баби відьми три дні цілий рік. Як ті три дні вислужиш, дасть тобі, що тільки забажаєш. Буде тебе звідати, чим тобі віддячити, а ти попроси того худого коника. Котрий у стайні прив'язаний в найтемнішому куті, І вже такий кволий, що здохнути має. Баба тобі всячино буде обіцяти, аби лиш того коника не дати. Але стій на своєму. Скажи їй наостанок. По вашій совісті най буде вам заплачено. Не думай, що у відьми легко відслужити. Там кожну хвилину твоє життя буде висіти на волоску. Айбо ти не бійся. Ми всі троє будемо на помочі тобі. Другого дня Павло рушив шукати бабу відьму. І справді на кордоні натрапив на місце. Побачив страшну хишку, що була вкрита верхом із людських голів. Лише одної голови ще не вистачало. Павло не злякався і просто пішов до баби. Відьма дрімала на печі. Добрий день, бабко. О, добрий день, синку, пробудилася стара. Як ти сюди потрапив? Я службу шукаю. Мені треба слугу. У мене три дні рік. Як видержиш, заплачу тобі, що лиш будеш просити. Ані видів стріху. Вже лиш одної голови хибить. Там буде твоя. Добрі, буду служити. Поставила баба на стіл добру вечерю. А як лягав спати, наказала Завтра на полонину. Поженеш трьох коней. Але то такі коні, що ще ніхто не міг їх доглянути. Кожний тільки заплатив життям. Гадкуй, аби й ти не стратив голову. Павло пробудився шпогнав бабині коні. Сам не спускає з них очей, Айбо бо на полудне зломив його сон. І коні пропали. Хлопець зажурився. Нараз прибіг кінь віщівник. Не журися, Павле, іди до водопою. Там на березі є сітка. Закинь її у воду і впіймаєш три риби. Ото й будуть три бабині коні. Та доти не пускай їх, доки знову не стануть кіньми. Так і вчинив. Закинув сітку в річку і витяг три риби. Кидають собою, а Павло не пускає. І до вечора вони сталися кіньми. Пригнав їх додому і замкнув у стайню. А баба вже чекала його на воротах, аж руками сплеснула. Такого ще не бувало. Похвалила хлопця та в серці проклинала. Пішла в стайню і так била коней, що шерсть із них летіла. На другий день вони обернулися на сполоханих зайців, але Павлові коні нараз сталися псами і піймали їх. Увечері Павло пригнав бабаних татошів. І замкнув у стайні. Знову стара бідьма перелічила коням усі ребра. Третього дня вони несподівано стали мотилями і сіли на квіти, але кінь віщівник допоміг Павлові зловити і мотилів, і ввечері вони мусили перемінитися в коней. Відьма вже не може начудуватися. Ну, це та оказія. Такого слугу я іще не мала. Проси, що тобі треба. Все віддам. Золото, срібло і дорогоцінності. Не хочу я ні золота, ні срібла, ні дорогоцінностей. Лиш дайте мені худенького коника, що в темному кутку в стайні стоїть. Умовляє баба Легіня. Ти собі шукаєш баламуту, коник скоро здохне. Візьми міх два золота. Ні, лиш того коника. Того коника я тобі не дам, уже сердито каже відьма. Що ж, най по вашій совісті вам буде і заплачено, відповів Павло і йде собі геть. Баба дивилася, дивилася, а коли побачила, що він відкрив ворота і вже не вертається, вигукнула Но, зачекай, сине. Я свою совість не хочу чорнити. Бери того коника. І завела його до стайні. Коник слабенький. Ступить крок і падає. Та Павло лиш тягне його за собою. Баба повернулася до хижі і від злості вдарила собою об землю, не могла змиритися, що вимудрував з нею простий хлопець, схопилася, осідлала віник і щинила таку бурю, що аж потемніло. Почало гриміти. Буря наздогнала Павла в дорозі. Посипався град, такий густий, великий, що все сік. А крізь хмари чувся голос відьми і кінське іржання. Чуєш, мене кличуть, проговорив коник. Але ти не бійся, все ми переживем, я тобі допоможу. Почекали, доки менеться буря. Тоді коник здригнувся і став чарівним татошем. Но, сідай на мене і подумай, куди хочеш їхати. Я знаю, що в тебе думки про дружину. Та шаркань дуже пильнує царицю. Підбери час, щоб вийшла на двір». Рушили в путь. І ще того дня. Були у Змієвій державі. Сховалися і чекають. Ось Олена вийшла із палацу. Павло схопив дружину і на татоша. Драконів кінь почав у стайні дубкати. Змій речить на нього. Вовки б тебе з'їли, голоден ти. Пив би. Не їв би, не пив би. А даю тобі знати, що твою жінку вкрали, але сього разу на моєму братові татошеві мчить. Такого я вже догнати не годен. Гей, цигане без тебе шкуру здерли. Годен ти лиш не хочеш. Скочив на татоша і жене. Почали настигати, бо Павлів татош і не поспішає. Ще й половини шляху не зробив. Ну, кінець нам. Говорить Павло, побачивши Змія. Не бійся, каже коник. Коли Змій так наблизився, що було чути його голос, Павлів тато ж голосно гукнув своєму братові. Кинь шарканем додолу. А той піднявся в небо, обернувся догори ногами, і Змій упав на землю. Так собою гепнув. Що розсипався на Порох. Ну, тепер ми вільні. Каже Павлові татош. Шарканя не є, а його мати відьма без мене безсила. Я і мій брат будемо служити тобі. Павло і його жінка вернулися додому, не забули й за бідну вдовицю, стару Павлову матір. Узяли її собі у державу тюндер. І всі живуть щасливо, як ще не помирали.